Як казав класик, бджели не мухи, вони шукають квіти, а мухи зовсім інше. Далі мова піде про бджіл і про людей, які часом нагадують субстанцію, яку, своєю чергою, так полюбляють шукати саме мухи. Що ж трапилось? А трапилась халепа. І не в одного, а одразу у кількох пасічників поблизу Луцька. За один день вимерли майже всі божі комахи. Бджолярі переконують, хто винен у морі веселокрилих, вони знають і стверджують, що постраждати могли і люди. Нарікають на приватне підприємство «Несвіч», яке перед тим посеред білого дня вирішило обробити належні їм соєві поля хімікатами, що й, не відкладаючи справу у довгу скриню, успішно зробили. Кажуть, у той день сморід стояв страшенний, а люди вимушені були зачиняти вікна, аби хімікатне амбре не заполонило їхні помешкання. І якщо гомосапієнси після труїння полів на щастя вижили, то доля бджіл виявилась куди сумнішою. Зокрема, у пасічника Василя Мурзи усі 16 вуликів тепер стоятимуть пусткою. Всі бджоли вимерли. Каже, на відновлення бджолиного господарства треба мінімум рік часу і чимало коштів. Одна бджолина сім'я коштує від 1200 до 1500 гривень, а в нього їх було 26. Далі можете порахувати самостійно. Що цікаво, у законодавстві є одразу кілька приписів щодо сільгоспробіт з пестицидами. Зокрема, обробляти поля можна лише вранці до 10-ї години або ввечері від 18-ї до 22-ї. І то за умови несильних висхідних потоків повітря. За такої ж умови дозволяється кропити поля й удень, але коли температура повітря не вище 10 градусів. Тобто перше порушення здається очевидним. Друге, як мінімум за 3 дні до обробки полів хімікатами виконавці робіт мали попередити або безпосередньо пасічників, або місцеву владу, чого вони не зробили. Бджолярі зізнаються, у попередні роки представники сільгоспідприємства з ними успішно комунікували і ніяких проблем не виникало. Яка бджола, перепрошую, таки муха їх цьогоріч вкусила, питання лишається відкритим. І здавалося б, усе очевидно і винні мають відповідати. Але ні. Представник ПП «Несвіч» каже, так, кропили, але не шкідливими хімікатами. А чому ж тоді бджоли масово згинули? Хто зна. Залишається підозрювати колективне самогубство або ж якісь інші чинники. А щоб бджолярам довести винуватість СГ підприємства, треба точно встановити, якою речовиною ту сою кропили, а далі відправити мертвих бджіл на експертизу, яка, до слова, вартує 50 тисяч гривень. І тільки тоді, якщо експертиза доведе взаємозв'язок, судитися і вимагати відшкодування. А так, ніяких доказів, але алюзія до пропагандонського совпадіння. Не думаю. Можна спробувати домовлятись з приватним підприємством, тим більше подібні прецеденти раніше траплялися, але є великі сумніви з приводу бажання йти на зустріч у представників ПП «Несвіч». Не знаю, як іншим, а от для мене причинно-наслідкові зв'язки у цій ситуації очевидні. І якось так, м'яко кажучи, дуже прикро, що буквально один телефонний дзвінок до сільської ради з попередженням про ті пестицидні роботи допоміг би уникнути усіх непорозумінь, неприємностей, фінансових і репутаційних втрат та потенційних судових розбірок. І у цій ситуації, мабуть, багатьом матюкатись хочеться. А ви хочете допомогти 12-му каналу? Ну, тоді вам і карти в руки. Точніше, гаджет. Підпишіться просто зараз на 12-й канал у Ютубі і не забудьте про алгоритм. З вас дзвіночок, вподобайка, комент, репост. З нас годний контент.